першому діловому новини. В студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Справа про продаж неякісної військової техніки для Збройних сил набирає обертів. Нині за грати пішов третій підозрюваний з альтернативою застави більше ніж 475 мільйонів гривень. Як відомо, цього тижня арешт з правом внесення застави вже був застосований до директора кузні на Рибальському Валерія Шандри, який, перевищивши свої повноваження, підбурив заступника міністра оборони укласти держконтракт на виробництво трьох броньованих катерів саме з його підприємством. Хоча чиновник не мав на це права. Нині йдеться про одного з колишніх начальників департаменту військово-технічної політики Міноборони. Підозрюваних звинувачують у змові і організації поставок низькоякісної техніки за завищеними цінами. Збудовані катери, за оцінками фахівців, не відповідали заявленій водотонажності, осадці та величині максимальної швидкості. Примітно, що у період такої масштабної оборудки кузня належала тодішньому президенту України Петру Порошенку. В новітніх державних холдингах оборонні системи України та аерокосмічні системи залишиться лише 65 підприємств з нинішніх 118, які входять до складу «Укроборонпрому». Чим менше, тим ефективніше. Такий посил від керівника концерну Юрія Гусєва. За його словами, закумульовані від продажу комбінатів, які втратили своє значення, кошти підуть на модернізацію тих заводів, які ще мають потенціал. Адже зношеність військових заводів – 50 і більше відсотків, а 90% прибутків забезпечує лише 28 зі 118 підприємств. Частина не просто втратила значення для державного оборонно-промислового комплексу, вони вже не є насправді підприємствами промисловості. Це фактично будівлі, які протягом десятиліть приводили до занедбаного стану, де фактично неможливо реалізовувати виробничі плани. Такі підприємства, на наше переконання, мають передаватись до Фонду державного майна. Завищена вартість та збитки на 150 мільйонів гривень у Держбюро розслідувань навели деталі обшуків, що у четвер тривали в столиці. Кажуть, за фактом зловживання посадовцями Київводоканалу, які на тендері заявляли якісні труби, а за фактом проклали дешевші і менш надійні, суд відкрив чергову справу. І додають, торік одразу два технічно складних колектори комунальники відремонтували, істотно зекономивши на витратних матеріалах. Але цей факт – лише одна з причин, з якої слідчі навідалися на водоканал. З обшуками. За попередніми даними, чиновники перевищили службове становище та завищили вартість проведених робіт та матеріалів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. Вивчається ймовірність виведення цих коштів через підконтрольні організації за сприяння посадових осіб податкової. Варто зазначити, що основний ремонт Бортницької станції аерації досі не розпочався. Міжнародну програму її реконструкції започаткували ще 2015-го, коли була підписана угода про кредит від Японії під 0,1% строком на 40 років. Одночасно існує ще один проект, який фінансується з Держфонду регіонального розвитку і столичного бюджету. Планувалося витрати півмільярда гривень. Підрядником став «Київметробуд», який навіть інформував про проведення робіт на понад 300 мільйонів. Але наприкінці травня договір розірвали за згодою сторін. А зношеність станції, яка подає питну воду на Київ, вже наближається до критичної позначки у 90%. «Укрзалізниця» розмістила п'ятирічні єврооблігації на суму 300 мільйонів доларів, а у фонді гарантування вкладів назвали основні ознаки банку, що може лопнути. Про ці та інші новини компанії та ринків дивіться далі в нашому огляді. П'ятирічні єврооблігації на 300 мільйонів доларів розмістила «Укрзалізниця» під 7,875%. У компанії кажуть, що ці гроші повністю призначені для рефінансування старих боргів компанії, що позичались 10 років тому за значно вищою ставкою. Таким чином, ці гроші не призведуть до підвищення боргового навантаження, проте понизять середньозважену ставку кредитного портфелю «Укрзалізниці». Раніше повідомлялося, що агентство S&P в червні змінило прогноз кредитного рейтингу «Укрзалізниці» з негативного на позитивний. У
У фонді гарантування назвали головні ознаки банку, що перебуває на межі закриття. Кажуть, аби уникнути банкрутства, банкам необхідно побудувати систему раннього реагування. А щоб зрозуміти, що фінустанову чекають важкі часи, необхідно звернути увагу на такий показник, як достатність активів для покриття вкладів, які у випадку неплатоспроможності будуть виплачені фондом. Якщо вартість активів знижується або ж навпаки, коли фінустанова починає активно залучати вклади та пропонує населенню дуже високі процентні ставки у порівнянні з середньоринковим значенням, це означає, що банк має потенційно високі ризики стати банкрутом. По 1500 доларів премії кожному працівнику виплатить компанія Microsoft за роботу під час пандемії. Про таке повідомляє телеканал CNBC з посиланням на прес-службу компанії. Бонуси виплачуватимуть у липні та серпні, і претендувати на них зможуть усі співробітники, як у США, так і за кордоном, що почали працювати в Microsoft до 31 березня 2020 року. Цей крок заявили у керівництві є частиною зусиль технологічних компаній, які намагаються втримати персонал і уникнути масових звільнень. Загалом на ініціативу концерн виділить 200 мільйонів доларів. На виплати не можуть претендувати віце-президенти та співробітники 3 дочірніх компаній. Щохвилини у світі 11 людей помирають від голоду, про таке звітує міжнародна організація Oxfam. І це в 6 більше за минулорічні показники. До порівняння, від коронавірусу щохвилини у світі помирають 7. Загалом у кризових умовах нині у світі 155 мільйонів осіб. І це на 20 мільйонів більше, ніж торік. Основною причиною голоду залишаються війни та збройні конфлікти. На них припадає до 2/3 смертей від голоду в світі. На другому місці – пандемія та економічні потрясіння, що спричиняють голодування. А ще загострення кліматичної кризи. Протягом року світові ціни на продовольство зросли на 40%, і це найвище зростання за останні 10 років. Найбільше від голоду потерпають Афганістан, Ефіопія, Південний Судан, Сирія та Ємен. А серед так званих новачків антирейтингу – Індія, Бразилія та Південна Африка. Сплеск смертності від голоду припадає на період, коли світові військові видатки зросли на 51 мільярд доларів. А цього, підрахували в ООН, вистачило би, щоб забезпечити ресурсами в 6 більшу кількість людей. Торік статки 10 найбагатших людей планети зросли на 413 мільярдів доларів. І це в 11 разів більше, ніж витрачає ООН на глобальну гуманітарну допомогу. Нова аграрна політика Євросоюзу поступово набирає обертів. Єдина політика, якої домоглися після 3 років систематичних дискусій, покликана зменшити шкідливий вплив виробництва на довкілля. Та екологічні стандарти, переконані дрібні господарі, не обґрунтовані економічно і просто руйнують дрібні аграрні підприємства. Реформа єдиної сільськогосподарської політики Євросоюзу набирає обертів. Один з головних аспектів – це покращення захисту довкілля і скорочення шкідливих викидів, що викликають зміни клімату. Для цього передбачені різноманітні виплати і пільги тим виробникам, які практикують екологічно чисті методи господарства. Та впровадити їх у життя деякі просто не встигають. Для мене це все відбулося надто швидко, я не встигаю підлаштовуватися під зміни. Влада пояснила, що ми маємо робити, та краще б самі почали впроваджувати те, чого вимагають від нас. А ще нам скорочують субсидії. Щороку бюджет нашої ферми не дораховується 10 тисяч євро. За екологічний режим передбачені компенсації, але їх не вистачить, щоб покрити цей дефіцит. Без добрив і хімікатів наші врожаї зменшуються, і ці втрати нам не компенсує ніхто. Скорочуються посівні площі, тому що реформа вимагає зберігати на полях природну зелень, висаджувати дерева і застосовувати інші способи поглинання вуглекислого газу із атмосфери. Також обмежують використання фітосанітарних продуктів для боротьби зі шкідниками та бур'яном. Натомість схвалюють біологічне розмаїття на огіддях. На своїй фермі Домінік вирощує буряки і картоплю, а ще тримає близько 40 голів рогатої худоби і 3 мобільних курника. І в пріоритеті ставить поставку продуктів харчування, а не захист глобального клімату. Так ми всіх не нагодуємо. Пандемія коронавірусу показала, що для гарантій продовольчої безпеки виробники повинні бути незалежними, інакше настане голод. Коли всюди запровадили карантин, містяни приходили до нас по свіжі продукти. Черги по яйцям вишукувалися з 10-ї ранку. Купувати їх у супермаркетах люди просто боялися. Зрозумійте, завдання фермерів – годувати людей.
Тим господарствам, які впроваджують нові зелені стандарти, на чверть збільшать пряму державну допомогу вже з 2023 року. Утім, вважають в Аграрній федерації, це означає тиск на решту селян. Це все зробили обов'язковою до виконання нормою. І в цьому полягає проблема. Щоб фермери хотіли це робити, треба казати, отримаєте 25%, якщо перейдете на екорежим. Я ще не чула, щоб аграрії погоджувалися витрачати чверть своїх доходів на природоохоронні заходи. Та ніхто би не погодився. За останні 30 років господарства Валонії скоротили викиди парникових газів на 20%. Нині ж аграрії з калькуляторами у руках намагаються вписати нові екологічні вимоги у бюджети своїх господарств. Світові ціни на продукти харчування знижуються. За даними продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, індекс цін на їжу знизився у травні на 2,5%. І це вперше за останній рік. Показник просів передусім за рахунок здешевлення рослинних олій, зерна та молочних продуктів. Натомість подорожчали цукор і м'ясо. Загалом, за підсумками травня, зростання цін на продовольство стало рекордним за останні 10 років. У порівнянні з цифрами 2020-го зведений індекс додав 40%. І на цьому поки що все. До зустрічі в наступному випуску. Залишайтеся з першим діловим.